Сьогодні 22 листопада 2012 року. Хочу здокументувати осквернення пам'ятника могили вояка МОПа в Грушовичах на Перемищенні, на Закерзанні. Це, ймовірно, сталося в Польський день незалежності 11 листопада, але, ймовірно, не знати коли. Тут написи були золоті, були захлапані чорною фарбою. Напис «Кати» з одного боку, свастика. Тут ззаду пам'ятника свастика і напис. Ну, тут видно неграмотність людей, певно мало бути або польською мовою, або українською дупа з визначенням слова УПА, але певно не знали якихось букв і написали букв і написали або дура по українськи читати, або по польськи, або по польськи дипа. І тут кириличний напис «Своло» чи певно. І з цього боку пам'ятника також.